Серед всіх ягід моя улюблена – це малина. Вона водночас і солодка, і кисла. Дуже смачними виходять торти з малиновою начинкою. І що саме головне, малина гарно пасує як і до шоколадного бисквіту, так і до ванільного. А який смачний малиновий зефір! Не передати словами. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна цю чудову ягоду заготувати на зиму. А саме приготуємо дуже смачний малиновий джем. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це засипати малину цукром. Тут в мене 700 г малини та додаю до неї 300 г цукру. Та переношу малину з цукром в каструлю з товстим дном, в якій збираюсь готувати малиновий джем. Після цього залишаю малину з цукром в спокої на декілька годин, щоб малина пустила сік. 2 годин для цього достатньо. Коли пройшов час, ставимо каструлю з малиною та цукром на середню температуру та чекаємо, поки наша малина закипить. Час від часу помішуємо малину з цукром лопаткою, щоб ягода рівномірно прогрівалась та цукор гарно розчинився в ній. А коли малинове варення закипіло, зменшуємо температуру та варимо його ще 10 хвилин. А оскільки ми готуємо джем, а не просто варення, пробиваємо масу блендером до стану пюре. Ягідка гарно проварилась, тому це робиться дуже швидко та легко. І для того, щоб пюре набуло більш однорідної консистенції, нам потрібно позбутись кісточки, якої в малині дуже багато. Після цього виливаємо пюре в сито та перетираємо його ложкою. І знову ж таки, оскільки ягода у нас проварена, це робиться дуже швидко та просто. Отже, перетерте пюре ставимо на найбільшу температуру та час від часу, помішуючи пюре лопаткою, чекаємо, поки воно закипить. А коли пюре закипіло, зменшуємо температуру до середньої та продовжуємо ще уварювати наш джем. Мабуть, ви вже помітили, що готуємо ми джем зі зниженим вмістом цукру. Тож очікувати від нього гарної густини не потрібно. Тому для того, аби наш джем не був занадто рідкий, хочу до нього додати загущувач, а саме агар-агар. Насипаю в тарілочку трішки цукру, буквально 1 столову ложку. До цукру додаємо 5 г агару та перемішаємо цукор з агаром між собою. Дощиком всипаємо цю суміш в малиновий джем, постійно помішуючи його лопаткою, та варимо наш джем ще 10 хвилин на маленькій температурі. Коли пройшов час, можна розливати джем по гарячим баночкам. Мої баночки з об'ємом 250 мл. І перед цим я їх гарненько помила содою та просушила в духовці вімкненій на 90 градусів. До речі, ще хочу звернути вашу увагу, що пінку я не збирала. Перед тим, як розливати джем, просто гарненько його перемішала лопаткою та пінка, як бачите, сама зникла. Коли заповнили баночку джемом, закриваємо щільно баночку теж простерилізованою кришкою. І таким самим чином закриваємо всі баночки з малиновим джемом. Вийшло в мене 3 баночки малинового джему з об'ємом 250 мл. Ну що я ще хочу додати? Що джем вийшов гарного яскравого кольору та в міру солодкий. Такий джем гарно смакує до будь-яких млинців, а також в зимову пору він може слугувати як лікарський засіб. З такого джему можна приготувати дуже смачний ягідний прошарок для будь-якої начинки для торта. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.
обожнюю малинку, ще й свою домашню. Дивіться, яка краса. Просто фантастика.